Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Україна має зброю спільної розробки Залужного та інших інженерів. Дальність польоту понад 1500 кілометрів, 750 кілограм бойового навантаження. Серійне виробництво налагодили в Британії, і от у ці хвилини дрони прошили аеродром Усмані, та після них удари важкими ракетами Залужного. У Воронежі паніка, вогонь та евакуація. Десятки військових об'єктів уразили, пишуть джерела на місцях. За останній тиждень це вже 20-й наліт дронів на аеродром РФ у прикордоні та ближче до Москви. Під час польоту дронів було пошкоджено 2 транспортних Іл-76. Очевидно, соколи або жополяниці свою роботу зробили. Російські льотчики в паніці. За попередніми даними, згоріли і один борт Ту-95. Зазначимо, причиною нещодавніх вибухів на російських аеродромах в окупованому Криму та Москві стала атака, здійснена Україною за допомогою дронів. При цьому щонайменше в одному випадку наведення удару займалася група спецпризначенців у безпосередній близькості від цілі. Україна використовувала безпілотники для нападу на 2 російські військові бази у сотнях миля у глибині Росії. За словами Міністерства оборони Росії, високопосадовці, який говорив на умовах анонімності для передачі конфіденційної інформації, йдеться у повідомленні. При цьому, за даними співрозмовника видання, в одному з випадків удар коригував спецпідрозділ, який перебував на території Російської Федерації. Безпілотники були запущені з території України, і щонайменше один з ударів був завданий за допомогою спецпризначенців поблизу бази, які допомагали наводити безпілотники на цілі, заявив чиновник на умовах анонімності для передачі конфіденційної інформації, пишуть журналісти. Як зазначає видання, ці удари сигналізували про нову готовність Києва вести бій із базами в глибині Росії, підвищувати ставки у війні, а також вперше продемонстрували здатність України завдавати удари на такі великі відстані. В той же час росіяни намагаються дістати наші авіабази та бази дронів. Окупанти зранку 29 грудня завдали удару по Івано-Франківській області ракетами «Кинжал». Ворог намагався атакувати «Кинжали» аеродрому Коломия. Російські ракети заходили в повітряний простір України з північного напрямку, прямуючи на північний і південний захід у район аеродрому Коломия. Один «Кинжал» сили ППО знищили в межах міста Київської області. Водночас решта ракет ударила неподалік аеродрому. Водночас у наслідок обстрілу уражено об'єкти цивільної інфраструктури. Також є влучання однієї з ракет у житловий сектор. У повітряних силах ЗСУ розповіли, що противник близько 10-ї години здійснений випуски 4 балістичних ракет Х-47 «Кинжал» з 4 літаків Мі-31К. Повідомляється, що пуски здійснювалися з повітряного простору Тульської та Липецької областей Росії. Росія атакує українські аеродроми найменше втретє за останні кілька тижнів. Росія здійснила спроби атакувати аеродроми на заході України. Окупанти використовують саме «Кинжали» для таких атак по аеродромах. Так, 1 січня завдали удару аеробалістичними ракетами Х-47 «Кинжала» по аеродрому в Старокостянтинові. Українські військові підтвердили певні пошкодження протягом масованої атаки. Останній аеродром у Старокостянтинові знову був під ударом противника. Крім «Кинжалів», росіяни використовували крилаті ракети калібр та Х-101. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!